До рятування хворого хлопчика долучилися органи опіки, правоохоронці та виконавча служба, яка прийшла не з порожніми руками, а з рішенням суду, в якому йшлося, що у разі необхідності дозволяє взламати двері. Представникам влади довелось більше години умовляти жінку пустити їх до оселі, але господиня наполегливо відмовлялась. На виконання виконавчого листа державним виконавцем було звернено до суду з поданням про видачу ухвали про примусове проникнення до вашого житла. Для виконання рішення суду. Судом видано дану ухвалу, яка набрала законної сили 18 лютого 2014 року. Відкрийте, будь ласка, двері. В разі невідкриття дверей зараз буде примусове ухоження відбуватися. Вікторія Полінарівна, відкрийте, будь ласка, двері. Після довгих і безрезультатних переговорів виконавчій службі все ж таки довелось зламувати дверний замок. До досягнутої мети залишились останні два шурупи. Та поспів якраз татусь з криком на увесь будинок. Батька відразу заспокоїли та переконали, якщо дитині терміново не надати медичної допомоги, може статися біда. Четвертого-четвертого-2001 року народження, без позбавлення їх батьків прав. Успокойся! Значить, передати треба цю дитину органу опіки і піклування. На цій дитині сьогодні судді не було нікого, ні батьків не було. Як і до вас, і жінки, так особисто до вас, що з вами поспілкуватися, подивитися на дитину, стан дитини і надати можливість працівникам органу опіки і піклування, медичним установам, обстежити дитину, з'ясувати її стан. Увійшовши до помешкання, одразу стає зрозуміло, що він і хазяйки тут давно не бачив. На кріслі сидить блідолиці Ілля, який відразу йде на контакт з досвідченими психологами. Та мова в дитини лише одна – про їжу. В квартирі достатньо прохолодно, адже газ відключили за борг. Наступним буде світло. Хлопчик охоче розповідає, як він мріє в майбутньому стати футболістом, та бідкається. Від найменших ударів у нього ламаються кістки. Сестра теж не може говорити без сліз на очах про вчинки матері племінника. Каже, що неодноразово благала її зупинитись та зайнятись дитячим лікуванням. Я просила її спілкуватися з людьми. Ну, так як неї, ну, не вкладати, що там не скривати, як вона, ну, неадекватно вона сприймає. Чи вона і зувірилась, чи їй може, ну, так склалося в житті, нема віри ні до кого. Вона ні з сусідами, ні з лікарями, вона ні з ким не хоче спілкуватися. Я старалася допомогти, я хотіла, я виділа, казала, все, я поможу тобі дитині. Він зразу був на пенсії, на групі, йому дали групу дитині. Ну, самі розумієте, що прийшов період, цю групу треба було поновляти, треба було йти знову лягати в лікарню, а вона до того періоду вона відказалася, що вона не буде в лікарню лягати, бо вона лікарям не довіряє. Наразі хлопчика госпіталізовано до лікарні. Там він перебуватиме до повного одужання, після чого знову повернеться у сім'ю. Адже батьківських прав його горе батьків не позбавили. Забезпечено виконання даного рішення суду шляхом передачі малолітнього сину Ільї для працівників органу опіки та піклування. Вживе заходів щодо встановлення його психологічного стану, встановлення його фізіологічного стану та здоров'я дитини. При цьому буде проведено лікування. Дитину ми зараз поміщаємо в лікарню для комплексного обстеження, з'ясування всіх обставин справи. Я таки сподіваюся, що дитині буде надана і буде таки надана належна медична допомога, психологічна допомога, моральна допомога. І всіма зусиллями всіх служб, відомств, управлінь, значить, на сьогоднішній день і на майбутньому, я думаю, ситуація буде покращена щодо дитини.